Так, ми починаємо презентацію. Мене чи видно презентацію? Підкажіть, будь ласка. Так, видно. Видно і чути Видно мене нормально, так? видно і чути, так. Чудово. Так, дякую, дякую. Тоді я почну. Скажемо зараз. Будемо точними. Починати вчасно. Отже, шановні присутні, шановні студенти, шановні колеги, сьогодні ми проводимо презентацію освітньо-професійної програми магістерського рівня вищої освіти, яка має назву «Інноваційне підприємництво і цифрове лідерство». Знаємо, що зараз нас тут слухають студенти 4-го курсу, сподіваємося, 3-го курсу. І хтось вже замислювався над тим, куди піти вчитися після бакалаврату. Хтось, можливо, задумається сьогодні чи найближчими місяцями. В будь-якому випадку, ми хочемо вас проінформувати про можливості, які є у нас на факультеті, і, зокрема, розказати про цю освітню програму. Ще раз наголошую, що це для другого магістерського рівня вищої освіти, тобто після отримання вами диплому бакалавру. І нам дуже цікаво отримати в тому числі зворотній зв'язок від вас. Будемо раді для початку, якщо ви в чаті напишете, які ви курси, яка група. Хтось з вас відпрошувався з занять, щоб послухати цю презентацію, ми передамо відповідну інформацію або викладачам, або врахуємо самі. Отже, давайте розкажемо про цю програму. Це нова програма, вона створена лише в цьому році. І в тому числі ми сьогодні запросили студентів, які навчаються на цій магістерській програмі. Можливо, у вас будуть питання до них, щоб вони поділилися своїми враженнями, як їм вчиться на цій освітній програмі. Декілька слів про програму таких формальних відомостей. Це спеціальність підприємництво та торгівля. Спеціальність має шифр 076, магістерський рівень, як ми вже з вами розібралися, щоб поступити, треба мати диплом бакалавра або диплом спеціаліста. Є дві форми навчання. Це навчання денне, яке триває 1 рік і 4 місяці, і навчання дистанційне, теж користується попитом у нас на цій програмі, 1 рік і 6 місяців. Кредити – це 90, така теж формальна ознака, і мови викладання дві у нас – українська і англійська. Я зараз представлю проєктну групу цієї освітньої програми. Є керівник освітньої програми, це зараз в сучасних термінах називається гарант. Це людина відповідальна, менеджер цієї освітньої програми, яка з здобувачами весь час на зв'язку по різних питаннях. Це Людмила Анатоліївна Петренко, вона сьогодні присутня з нами і скаже декілька слів. Є доктором наук, професором і фахівцем номер один в нашому університеті з питань інновацій. Також в складі проєктної групи завідувачка кафедри бізнес-економіки та підприємництва Інна Миколаївна Рєпіна. Вона теж скаже декілька слів про і цю освітню програму, і про навчання підприємництву. Одна з співкерівників створеної у нас на факультеті стартап-школи, яка активно запрацювала в цьому семестрі. Інна Миколаївна є, по суті, автором і фундатором підприємницької освіти в нашому університеті, і саме вона почала розвивати цей підприємницький напрям, авторитетним є вченим, керівником і учасником багатьох журі, які присвячені відбору стартапів. Вона теж вам розкаже про підприємницьку освіту. Наступний член нашої групи – це я. Я є
викладачем кафедри бізнес-економіки та підприємництва, відповідаю за зміст hard skills в цій освітній програмі, тобто дисциплін, які є професійними, фаховими, які пов'язані з бізнес-моделями, бізнес-процесами. Тетяна Никодимівна Шкода, доктор економічних наук, професор, курує в нашій освітній програмі дисципліни, які пов'язані з soft skills. Ви потім побачите їх. Це все, що пов'язане з коучингом, з емоційним інтелектом, з переговорами, з презентаціями, з психологією, з коучингом, тобто з такими м'якими навичками, які є дуже зараз популярними серед студентів. Ну і далі я коротко розкажу те, що цікавить студентів, що ви будете вивчати. Тобто спочатку у нас є обов'язкові дисципліни. Я дуже коротко, і навіть не буду зупинятися, ви їх бачите зараз на екрані. Є такий акцент на сучасний цифровий бізнес, зокрема, курси можуть звучати так, і звучать так, як диджитал-підприємництво, цифрові бізнес-моделі, автоматизація бізнес-процесів. Цей курс реалізується в партнерстві з компанією Smart Business, і сьогодні на нашій зустрічі буде присутній HR-директор цієї компанії, і він розкаже про саму компанію, скаже декілька слів. Попередньо я скажу, що ми спільно з цією компанією викладаємо цей курс. 5 фахівців компанії залучені до викладання, і про це трошки далі. Бачите, оці soft skills, дизайн мислення, розвиток креативності. Дуже цікавий курс, унікальний, якого немає ніде в Україні. Це інноваційне право, яке викладається двома мовами – англійською та українською. І це відбувається в партнерстві з такою організацією, як Дослідницький інститут інновації і конкуренції Макса Планка. Цей інститут знаходиться в Мюнхені. Відповідальна за це якраз присутня тут Людмила Анатоліївна. Менеджмент комерційної діяльності, стратегічний менеджмент, ну і такого плану курси є обов'язковими. Тебе там ще показують їхати? Тільки ще показують їхати? Далі, ну це Zoom, це специфіка Zoom. Далі вибіркові дисципліни, теж ви бачите зараз на екрані. Тут багато курсів, які присвячені софт-скілам, крос-культурний менеджмент, бізнес-коучинг, емоційний інтелект підприємця, а також бачите курси, які пов'язані з штучним інтелектом, з IT-продуктами, з фінансовими аспектами, з дата-аналітикою. З цього переліку ви можете вибирати, а також для вас доступний каталог вибіркових дисциплін всього університету. Ви там теж можете вибрати ті курси, які будуть вам цікавими. І як ви вже знаєте, то до 25% вашого навчального плану – це вибіркові дисципліни. Крім того, наша програма містить практичну підготовку. Це комплексний тренінг «Цифрове лідерство», це практика і, звичайно, буде захист і цим підготовка кваліфікаційної магістерської. Я впевнена, що маємо ми створену в цьому році стартап-школу. Отут ви бачите зараз ключових лідерів цього проєкту. Це декан факультету Олександр Володимирович Востряков, це Інна Миколаївна Рєпіна, завідувачка кафедри, менеджер проєкту Максим Будяєв, ну і інші колеги. І по стартап-школі, якщо буде цікаво, у нас буде окрема розмова. Далі. Співпрацюємо в плані практики з потужними підприємствами. Логотипи бачите зараз на екрані. Думаю, що всі ці компанії вам добре знайомі. Це
такий ключовий набір організацій, компаній, по яких наші студенти в цьому році пишуть випускні кваліфікаційні роботи, проходять практику. Так, отже, як ми з вами вже знаємо, у нас є спільний курс з компанією Smart Business, і п'ятеро колег з цієї компанії, вони викладають окремі теми цього курсу. Зараз ви бачите, що це за теми в цьому році для існуючої групи. Вони вже це зробили, і був дуже цікавий досвід, оскільки у процесі цього курсу ви бачите не одного викладача, а різних викладачів. Загалом 6 викладачів працювали над цим курсом, кожен з яких є суперпрофесіоналом в тій темі, яку він пропонує студентам. І відповідальна за цей курс від нашого університету Марія Анатоліївна Теплюк. Спільний курс з інститутом Макса Планка. Теж ви бачите зараз, що залучено 6 викладачів. Надзвичайно цікавий напрям. Дійсно, аналогів немає, викладається двома мовами. Як це відбувається, можливо, трошки пізніше Людмила Анатоліївна нам розкаже. І також у нас є ряд проєктів, які дають додаткові можливості для студентів поглибитися в ті напрями, які їм вважаються цікавими. Зокрема, серед таких проєктів ми проводили курси з можливістю отримати сертифікат. Це з питань Scrum та Agile. У нас є з цього напряму партнер, головний виконавчий директор Agile Linhouse Курт Нільсен. І були в нас і дводенні сертифікаційні тренінги, і п'ятиденні сертифікаційні тренінги, і інтенсивний курс з бізнес-англійської, тобто обмежень жодних не було, всі бажаючі могли взяти участь. Ну, якщо рівень англійської мови дозволяв це зробити, але насправді за рахунок того, що окремі дисципліни є двомовними, у вас можливість покращити свої навички знання мови є. І на цьому я б хотіла завершити вступне слово. Ось ще раз ви бачите назву нашої освітньої програми. Будемо раді побачити вас на п'ятому курсі. І на цьому я зараз вступне слово завершу. Підкажіть, будь ласка, колеги, чи нічого ми з такого базового не опустили? Дякую, Валентина Віталіївна. Мені здається, все сказали стосовно курсу «Інноваційне право» з інститутом Макса Планка. Так, ви бачите на слайді тих викладачів, що читали лекції в поточному році. І в принципі, цей перелік буде видозмінюватись, розширюватись. Тобто є стратегічна співпраця, при цьому якби конкретні викладачі на конкретний рік вони будуть уточнюватись, змінюватись. Дякую, пані Людмила. Скажіть, будь ласка, пане Андрію Лисенко, ви є тут з нами? У нас багато учасників. Да, секундочку, зараз я підлаштовуюсь. Да, зараз є. Добрий день. Як мене чути? Чути вас прекрасно і видно вас прекрасно, шановні друзі. Зараз надаємо слово пану Андрію Лисенко. Пан Андрій є HR-директором компанії Smart Business, є партнером цієї компанії. І давайте я представлюсь, бо зараз ви надаєте мені регалії, які в мене поки немає. Ми в вас віримо. Да, дякую. Добре, дякую. Зараз секундочку, мабуть, треба ж презентацію якусь вам включити. Поки включаю презентацію, давайте я дійсно представлюсь. Мене звуть Андрій, моє прізвище Лисенко, я HR
бізнес-партнер в компанії Smart Business, і в компанії просто матрична структура управління. У нас фактично немає, майже немає підрозділів, які виконують, в яких є керівний підрозділ, тобто такого розуміння, як директор в компанії, не існує. Тому що така матрична структура, я думаю, на факультетах управління там, це цілком розуміють та знають, тому на цьому також заакцентувати увагу не буду. Тому я бізнес-партнер компанії Smart. Це означає, що я партнер, все-таки керуючий партнер з точки зору корпоративного управління трошки інше. Тому я дійсно відповідаю за HR-напрямок в компанії. Зараз маю честь розказати вам про компанію Smart Business і підкреслити, мабуть, ті можливості, які у нас в компанії є. Тому спочатку дійсно розкажу про компанію трошки, тому що я особисто в компанії працюю вже 8-й рік. Получається, я доєднався до компанії в жовтні 2016 року, і за цей час я особисто маю можливість наблюдати, як компанія зростає і змінюється. Наразі 26 січня цього року компанії виповнилось 15 років, і вже от зараз іде 16 рік. І що я можу сказати станом на сьогодні, що ми компанія, яка є повним партнером Microsoft. Що таке партнер Microsoft? Як ви знаєте, Microsoft, як і будь-який інший великий вендор, не працює з бізнесом напряму. Вони працюють через таких партнерів. Ми такий партнер, ну, будь-яка інша компанія, там Cisco, IBM, Oracle і так далі, вони не працюють через напряму з бізнесом. Ми партнер, один із самих крупних і один із самих титулованих не тільки в Україні. Тобто все, що стосується Microsoft для бізнесу, це йде про нас. Зараз я включу презентацію для того, щоб ми могли з вами більш детально дивитися, бо трошки технічно в мене є проблема з цим. Зараз шерю екран. Пане Андрію, виходить у вас там, де демонстрацію? Ви бачите? Да. Я все. Секундочку, трошки трошки підвисає те, що мені потрібно. Зараз я вам його відкрию. На жаль, попередня зустріч не дала змоги відкрити це вчасно. Якраз більш був презентував компанію і не зміг доєднатися. Все відкриваю. Бачите, да, презентацію? Так, бачимо. Так, чудово. Ми були створені в 2009 році як компанія, яка є партнером Microsoft саме по продукту напрямку ERP-рішень Smart Business. ERP-рішень. ERP – це Enterprise Resource Planning. І на цьому були ми сфокусовані. Тоді компанія активно впроваджувала таке рішення, ERP-рішення для малого та середнього бізнесу, як він тоді називався Navision або NAV, зараз ця хмарна версія має назву Business Central. Згодом компанія з'ясувала, що для того, щоб диверсифікувати свої ризики, краще для того, щоб пропонувати нашим клієнтам найбільш топові рішення на ринку, треба відповідати на всі питання бізнесу. І станом на зараз компанія впроваджує повний спектр рішень корпорації Microsoft для бізнесу. Це ERP-рішення для малого середнього бізнесу Enterprise, CRM-рішення, рішення хмарних технологій, рішення, як базується на model-driven application, це Power Apps application і такі інші. І все, що Microsoft для бізнесу, повторюю, це про нашу компанію. Крім того, компанія активно розробляє власні рішення, це також галузеві бізнес-рішення,
І за 15 років ми сформували корпоративну культуру, культура проект, яка базується на проектному підході, яка дозволяє нам будувати сучасні рішення ще до того, як це становиться мейнстрімом, так і слідкувати за тенденціями на сучасному бізнесу IT-середовище, в тому числі впроваджуючи наших клієнтів ті технології, які впроваджує Microsoft. Ми, як компанія, станом на зараз в нас є активних 5 офісів. Да? Головний офіс – це в Україні, в Києві. Зараз я з вами спілкуюся зі столиці України, активно працюємо. Є офіс у нас в Тбілісі, Грузія, в Азербайджані, в Варшаві, в Польщі, ну і в Іспанії, і де ми зараз активно набираємо людей і активно розвиваємося. Тому що розвиток зовнішніх офісів – одна із стратегічних напрямків розвитку компанії. Ну, наприклад, сьогодні, от прямо сьогодні до компанії доєднався бізнес-централ девелопер в Варшавському офісі. І зараз колеги йому роблять екскурсію. А на минулому тижні доєдналася людина в Іспанії, во Львові в український офіс і ще в Варшаві. Це консультант по автоматизації. Ну, а зараз, наприклад, грузинський офіс шукає PM в компанію. Тому в компанії наразі зараз 36 відкритих вакансій, трошки пізніше про це проговорю. Тобто зараз в компанії 15 років успішної роботи на ринку, 750 плюс клієнтів по всьому світі. Ми покриваємо майже 65 країн кросгалузової експертизи. І наразі в компанії працює 350 плюс, а якщо бути більш точним станом на сьогодні, 373 співробітники. І маючи високий рівень задоволеності клієнтів, тому що в компанії існує культура постійного фідбеку, для нас це запорука нашого ефективного бізнесу. Місія та візія компанії наступна. Кожна компанія створюється не тільки, звісно, для того, щоб власники заробляли гроші, але для того, щоб якось впливати на цей світ. Наша компанія створена для того, щоб робити більш організований світ завдяки цифровому шляху. Це наша візія. Ну, а наша місія – те, що ми, інтегруючи різноманітний досвід клієнтських та компаній через синергію з клієнтами, ми розробляємо різноманітні продукти, які сприяють сталому розвитку бізнесу во всьому світі. У нас є кросфункціональна експертиза. Це те, чим ми пишаємося в компанії Smart Business. Тому що по своєму факту, якщо казати саме про роботу з Microsoft, це консалтинг. Це консалтинг щодо автоматизації бізнес-процесів компаній наших клієнтів і не тільки. Да? Ми маємо експертизу в різноманітних галузях економіки, від виробництва до неприбуткових недержавних фондів. Ми маємо, звісно, наша робота, вона підкреслена різноманітними сертифікаціями від різноманітних стандартів якості, від ISO 9001 до інформаційної безпеки. До речі, наш HR має дуже велику частину, що річне підтвердження сертифікатів ISO, що стосується інформаційної безпеки і що стосується стандартів GDPR. Експертиза компанії, як вже сказав, стосується як різноманітні продукти в напрямку Microsoft, так і розробка власних рішень. Тобто компанія напрямок розробки. Зараз ви на слайді бачите назви, робочі назви, назви продуктів, існуючих продуктів саме компанії Smart Business. Як вже казав трошки раніше, це галузева експертиза. Наприклад, Smart Localization, який розділяється на Smart Accounting, Payroll Apps і DNS 365 Business Central, для тих, хто не відвідував наші курси наших представників, це назви рішень на базі Microsoft Dynamics 365 Business Central або Finance Integration, і вони локалізація – це коли поточна ERP-система, вона доробляється до вимог локального законодавства, там фінансового або бухгалтерського, там, де воно працює. Тому в компанії є локалізації в таких країнах, як, звісно, Україна, Азербайджан, Грузія, Польща, навіть Кіпр, де ми їх розробляємо. І так далі. Щось мене не перескакує. Ми пишаємося різноманітною кількістю клієнтів компанії Smart Business. Зараз на слайді представлені
клієнта не для того, щоб ви там показати вам, що от дивіться, у нас є Макдональдс або, наприклад, компанія Дарниця, а щоб підкреслити, що це різноманітні компанії. Звісно, це міжнародні компанії або представництво міжнародних компаній, які обрали компанію Smart Business як провідником сучасних цифрових рішень по автоматизації бізнес-процесів. Компанія постійно є і отримує винагороди та визнання. Для нас це дуже важливо, бо саме це підкреслює наш статус як не тільки компанії, яка сама про себе говорить, да, а те, що і не тільки клієнти про наш успіх, а те, що визнається всіми іншими, ну, партнерами, да, там, які нас обирають або з ким ми співпрацюємо. Звісно, одна із самих найголовніших визначень зі сторони Microsoft – це партнер року. Кожен рік, коли закінчиться фінансовий рік, а у Microsoft фінансовий рік, він йде з липня по червень, тобто в кінці червня Microsoft буде підводити підсумок попереднього фінансового року і таким чином визначати тих партнерів, які в тих чи інших країнах зайняли те чи інше право, да, отримати відзнаку, корпоративну відзнаку. І, до речі, до 4 квітня був дедлайн подачі заявок від компанії. Компанія подалась на 24 номінації. Ну і головна з них, звісно, партнерство в країнах, там, де ми присутні. І компанія декілька разів визначалась, вже майже 2017 року визначається партнером року в різних країнах, де ми присутні, починаючи з України в 2018 році, 2021 році, в Грузії, Азербайджані, тобто в тих країнах, де ми присутні, нас постійно виділяють як одне з найкращого партнера, і це для нас дуже, дуже приємно, і ми цим обов'язково пишаємося. До речі, якщо трошки копнути в корпоративну кухню, для того, щоб Microsoft згідно своїх корпоративних практик визначили того чи іншого партнера, відзначили його там, або там якоюсь нагородою, або якоюсь регаліями, які відповідно необхідні для того, щоб працювати по правилам Microsoft, то треба виконувати не тільки взяти на себе обов'язки щодо там нових клієнтів, чи там розгортання, чи проєктів, чи продажів, але і ще, а й Microsoft для цього дуже велико приділяє увагу, як і компанія Smart Business, а ще і мати певний перелік сертифікованих спеціалістів. А сертифікованих – це значить тих спеціалістів, які здали екзамен. І компанія Smart Business приділяє дуже велику частину уваги розвитку і навчанню співробітників, як внутрі, так і зовнішні. Компанія завдяки, ну і не тільки ковіду, насправді, 2020 року, і ще й раніше у нас були така можливість, ми стимулюємо blended формат співпраці, тобто люди можуть у нас співпрацювати як із офіса, так і з дому, да, або обирати змішаний формат. Ну, наприклад, я стараюсь хоча б раз на тиждень бути працювати з дому, от сьогодні в офісі, завтра я буду з дому, в четвер я приїду в офіс. Ну і насправді люди нас можуть, якщо є така можливість, звісно, працювати з іншого любого офісу. Наприклад, сьогодні моя колега з HR з київського офісу приїхала в Варшаву. Вона попрацює сьогодні до кінця тижня в варшавському офісі, допоможе локальним колегам в адаптації новачків в компанії. При цьому вона буде проживати в корпоративній квартирі. До речі, вам розкрою трошки тайни. Ми зараз шукаємо можливості, як відкрити офіс або представництво саме во Львові. Бо во Львові є певна кількість співробітників, і ми хочемо там, щоб люди працювали. І ті, хто буде з'являтися там по власним справам во Львові, зможе, звісно, працювати і в львовському офісі. Компанія дуже велику кількість уваги приділяє, звісно, розвитку нашого особистого корпоративного життя. І це, звісно, здоровий образ життя, це наша запорука успіху. У нас є наші, як то кажуть, тобто притаманні нам компанії Smart Business види спорту. Це, звісно, біг, йога, настільний теніс, ну і велоспорт. Ми постійно приймаємо участь в інших, як українських, київських закладах, так і внутрі, проводячи внутрішні, наприклад, корпоративні змагання по настільному тенісу. Ну і, звісно, компанія виконує певні задачі, пов'язані зі здоров'ям та корпоративною соціальною відповідальністю. Дуже активно підтримуємо Київський інститут крові і постійно здаємо, регулярно здаємо кров. І особисто я вже декілька разів отримував подяку від Київського інституту крові
про те, що хто здавав кров, той є донором, той знає, що якщо твоя кров допомогла іншим, вони надсилають таку смс-очку, що твоя кров врятувала життя. А в мене перший резус отрицательний, та, то я універсальний донор, я, слава Богу, маю таким чином можливість допомагати. Ну і, звісно, компанія дивиться в майбутнє, наші дітки, наше все. Зараз, саме зараз, одна із частин нашої корпоративної команди HR займається організацією першочерневого свята діток, бо для нас це те, що допомагає триматися разом, бо Smart Family – це не просто слова компанії, це те, що допомагає нам в цьому буремному середовищі триматися один одному і підтримувати. Ну і, звісно, постійне навчання, розвиток компанії приділяє суттєву увагу співробітникам, які приходять в компанію, тому що, по-перше, ми готові наймати людей, яких, не, ну, звісно, виконуючи певні вимоги, від початку ми готові наймати людей, яких немає прямого досвіду в тих чи інших вакансіях, але приділяємо дуже суттєву увагу, як он, від початку онбордінга до оцінки людей, ми, по-перше, маючи власну платформу HCML LMS, Smart HCML LMS, бо це для нас, бо це наш продукт, да, і частина лернінга для нього є. Ну і, звісно, в компанії є дуже суттєво, ну, в сучасному світі одна із наших цінностей в компанії, ця цінність називається майстерність. І один із принципів майстерності, як запорука цього, є постійне навчання. Без сучасному світі, а тим паче IT, без постійного навчання і відслідковування, тримати руку на пульсі технологій неможливо. В компанії дуже велика увага приділяється навчанню пов'язаному мовному. Да? У нас є так звана методологія Smart Language Hub, яка базується на системному підході до того, як навчати співробітників. І ми навчаємо зараз українській мові, англійській мові, польській мові і шукаємо викладача іспанської мови в компанії. І в нас не тільки курси очні або групові. У нас є бізнес-клаби, спікінг-клаби, і різноманітні муві-клаби, да, такі, які допомагають використовувати різні інструментарії для навчання співробітників. Трошки не так багато в мене залишається часу. Давайте трошки розповім вам про нас як компанію в співпраці з КНЕО. Да? КНЕО – відомий, один із самих відомих вищих навчальних закладів України. І, звісно, та якість послуг, які надається вузам, вона допомагає компанії Smart Business визначитися з партнером, з яким ми хотіли б співпрацювати. І коли в нас і у КНЕО, і у Smart Business з'явилась можливість про взаємну співпрацю, ми, не дивлячись на те, що компанія там виділити співробітників, які підуть вам розказувати, студентам, я маю увазі, розказувати про ту чи іншу технологію, чи фактично відірвати від виконання клієнтської роботи або продуктової роботи, але компанія, як вже сказав, постійно інвестує в навчання, інвестує в наше майбутнє. Інвестиція тут і зараз, розповідаючи вам про технології Microsoft, це запорука успіху в майбутньому. Тому, коли в нас з'явилась можливість співпрацювати, ми її підтримали, да, ми провели внутрішній маркетинг і спробували дійсно сформувати таку програму, яка допомогла би за мінімальну можливість ітерації, да, розповісти вам дійсно і дати вам цікавий досвід. І ми стали співавторами курсу «Бізнес-процеси та їх автоматизація». Протягом березня та квітня декілька наших співробітників, топ-експертів, бо це люди, які займають позиції продакт-овнеров рішення, Євген Білобров, Smart HCML LMS, це рішення для HR, бізнес-девелопмент-менеджерів по напрямкам, по різним напрямкам. Вони були, це дорогоцінні спеціалісти, їх час безцінний, вони стали були залучені до розробки впроваджень програми і стали лекторами для вас. Колеги провели цікаві презентації наших рішень, які були, і це наша, до речі, стратегія максимально бути приближеними, наближеними до бізнес-життя, аби для того, щоб слухачі, студенти отримали реалістичне уявлення про те, які продукти, як продукти, які продукти, як саме вони
і які рішення інтегруються у справжні бізнес-процеси та сприяють досягнення бізнес-результатів клієнтів, які допомагають долати якісь операційні складнощі для того, щоб які допомагають компаніям клієнтів стати на більш високу ланку їх продуктивності бізнесу. Ну і подібна співпраця з КНЕО відображається в наших смарт-цінностях – це бути майстерностями своїми справи і активно ділитися знаннями унікальною колективною експертизою. Тому зараз ми продовжимо приймати участь в таких співпрацях, будемо підтримувати співпрацю з КНЕО. Загалом ми відкриті до співпраці з молодими спеціалістами, у нас постійно є вакансії, які ну, звісно, потребують певний бекграунд, без цього нікуди, да, аби кого на якусь позицію ніхто брати не буде. Кажу вам, як людина, яка звикла на берегу розказувати про можливості компанії, але і тверезо, да, там, давати можливість подивитися на свої можливості. Але ми дійсно, я вже трошки раніше про це сказав, ми завжди к цьому відкриті, ми наймаємо людей, яких немає досвіду в системі, ми готові інвестувати в таких людей, але якщо за умови, якщо дійсно будемо бачити, що потенціал цієї людини допоможе нам отримати відгук у майбутньому. Тому я рекомендую підписатися на всі наші ресурси, які вказані в презентаціях або будуть вказані пізніше. Ну і слідкувати за подіями життями компанії. Наш internal communication department, він дуже активний в соцмережах, наприклад, той самий Instagram, підписавшись на наші сторінки, ви можете постійно бачити про корпоративне життя компанії. Тому що саме на таких сторінках ми розповідаємо як про людей, так і про те, що відбувається скрізь нас. Я маю на увазі скрізь нашу команду. Ось так, от коротенько про компанію Smart Business, про те наші можливості і про співпрацю з КНЕО. Якщо у вас є питання, задавайте. Шановна аудиторія, якщо є питання, будь ласка, або піднімайте руки в зумі, або можете вмикати камеру, піднімати руки візуально. Ну, ще раз нагадаю, що у нас є слайд, і був на презентації з контактами компанії. Пан Андрій розказав про можливості працевлаштування. Я, можливо, поки, якщо ви збираєтесь питаннями, резюмую. Тобто, я правильно розумію, пан Андрій, якщо студент хоче поцікавитися можливостями для працевлаштування, він повинен слідкувати за тими анонсами, які є на інформаційних ресурсах компанії. Якщо бажаєте знайти роботу, вам потрібно, звісно, слідкувати за там вакансіями в компанії. У нас є наш сайт, у нас є ДОУ, у нас є робота, і ми використовуємо різноманітні джерела. У нас є реферальна програма рекрутингу, можливо, у вас хтось тут працює в компанії знайомих. Я, до речі, про знайомих компаній, я говорю так це впевнено, тому що 10% працюючих співробітників компанії рекомендовані з працюючими співробітниками. Я дуже радий, що ми будуємо компанію, яку радять. І це для нас реферальний рекрутинг, тобто рекомендаційний рекрутинг, дуже важливо. Але відповідаючи на ваше питання, для того, щоб компанія Smart Business постійно в пошуках різноманітних спеціалістів. Це дуже різноманітні колеги, да, від розробників різноманітних стеків. Наприклад, зараз у нас вакансія, відкрита вакансія, якщо про розробників. Junior на BC Developer – це розробник ERP-рішень. І, наприклад, Junior Data Engineer – це розробник на Data Science напрямок. Якщо казати про більш аналітичний напрямок, відкрита вакансія аналітиків, консультантів. І це дійсно різноманітні люди, да, там вимоги від них дуже коливається від того, де там потрібні навички або не потрібні навички. Тобто зараз, щоб вам відповісти, на кого я можу податися тут і зараз, ми там і дивимося і періодично, і джуніор QF інженером, і вакансії проводимо, і академії проводимо. У нас є окремі сайти, які розказують про навчальні заходи для зовнішнього ринку, і там також потрібно реєструватися і пропонувати свою участь. Тому для того, щоб слідкувати за вакансіями компанії, потрібно бути підписаним або на сторінку вакансій, тому самому Інстаграмі ми періодично робимо анонс, кого ми зараз саме шукаємо. Якщо
ну, людина використовує цей ресурс. А загалом кожен HR, кожен ресурс використовується для, для притаманної нього вакансії. Ну, наприклад, якщо ви шукаєте умовно, я не знаю, робочої, да, там якогось там, там умовно кажучи, прибиральниця, то навряд чи ви це будете робити на LinkedIn. Да? Трошки утрірована ситуація, але вона пояснює, що для кожного ресурсу є певний ресурс там, по пошуку роботи. Якийсь там орієнтований на зовнішній ринок, якийсь на розробників, там десь там більше фінансистів можна знайти, а тут якась тут штаму розробник, там, прибиральниця тощо. Тому краще бути підписаний на ресурси компанії, слідкувати за вакансіями, але якщо у вас є певне бажання займатися якоюсь конкретною справою, то слідкувати і шукати для себе відповідні вакансії вашому профілю. Ну, іноді часто срабатує, не завжди, але коли людина відправляє своє CV і каже, ось я от такий, подивіться, можливо, чимось вам можу допомогти. Але для цього треба зробити якесь цікаве якісне CV, тому що якщо ви бажаєте, щоб на вас звернули увагу і у вас не дуже багато досвіду, тому вам треба брати трошки іншим, ніж просто описуючи досвід, якого може і не бути до вашим CV, наприклад, там супроводжуючим листом, або якісно подаючи, не розповідаючи інформацію про себе. Ну, хто хоче, то завжди знайде можливості. Це істина, яка завжди працює. Дякуємо дуже, пане Андрій, за таку цікаву і з лайфхаками відповідь на конкретне питання, а також за презентацію по компанії. Шановні учасники нашої зустрічі, скажіть, будь ласка, чи є питання до пана Андрія, бо в нього... Да, на жаль, жорсткий, в мене наступна зустріч. Да. Жорсткий таймінг. Ми працюючи, знаємо, що там буквально кожні 15 хвилин розписані у працівників компанії. Також сьогодні присутня пані Наталія Плахова, представник компанії. Пані Наталія, чи буде у вас можливість залишитися з нами, чи ви теж зараз маєте кудись переключатися? Я зможу декілька хвилин залишитись. Зможете, так, якщо виникнуть питання, то, то принаймні ми вам їх переадресуємо. Дякуємо ще раз. Да, да, але... Дякую вам за таку можливість. Маю надію на скору співпрацю і долучайтесь до курсів. Є питання, перепрошую, Богдана Бородька. Богдане, будь ласка. Чи це аплодисменти? Ага, це оплески. Дякую. Дякую. До побачення. До побачення. Дякуємо вам. Шановні учасники зустрічі, у нас сьогодні тут присутні колеги. Якщо у вас є питання щодо процедури вступу, є заступник декана Старіков Олександр Юрійович. По термінах, по процедурах, по інших аспектах вступу. А зараз я надам слово Інні Миколаївні Рєпіні, завідувачу кафедри бізнес-економіки та підприємства. Насправді вона мала виступити на початку, але я так спішила вам почати розповідати про компанію, що не надала їй слова на початку, тому виправляюся, надаю зараз. Будь ласка, Інні. Дякую, Валентина Віталіївна. Я гадаю, що трошки у нас там технічно. Чути мене нормально? Шановні потенційні наші магістри. Чому я кажу потенційні магістри? Тому що вам попереду ще треба зробити вибір. Зробити вибір, яку саме освітню програму обрати для навчання в магістратурі. Тому, якщо на перший курс, коли ви поступали після школи, у вас були дуже багато домашніх порадників, там зі школи, можливо, ваші друзі, і це було вирішальним у визначенні, куди далі піти навчатися, то зараз ви маєте вже свідомо обирати свою наступний рівень вищої освіти з урахуванням ваших особистих вподобань і вашого бачення майбутнього кар'єрного шляху. Наша програма «Інноваційне підприємство «Цифрове лідерство», вона дійсно має свою передісторію, те, що ми тривалий час практикуємо різні варіанти надання освітніх послуг саме з підприємництва і намагаємося створити такий формат унікальний для того, щоб бути найбільш
зрозумілим ринку праці, щоб компанії потім мінімально перенавчали персонал, який до них приходять. Тому і хотіли побудувати нашу програму на такому поєднанні. І дякуючи компаніям, які дійсно відгукнулися і з нами у тандемах зараз викладають дисципліни, це дуже важливо. Крім того, що смарт-бізнес є нашим ключовим партнером і зараз викладається дисципліна з їх допомогою, фактично, міні-дуальна форма освіти. Ми можемо говорити про те, що німецькі наші колеги доєдналися до викладання інноваційного права. В пакетах вибіркових дисциплін є дисципліни, які фактично базуються на розробках компанії Genesis по створенню та розвитку IT-продуктів, інших наукових шкіл щодо розбудови нової системи менеджменту в підприємництві. Тобто наші зарубіжні партнери дозволяють нам розширити горизонти саме освіти за цією програмою. У нас вже сьогодні Валентина Віталіївна говорила про стартап-школу. Знову-таки, ми обирали собі формат стартап-школи для КНЕУ, для економічного університету. Це мав бути свій унікальний формат, тому що ми не політехнічний інститут і не можемо йти шляхом побудови стартап-школи, наприклад, Сікорського. Тому ми розбудовуємо нову мережу, і в цьому році перший випуск у нас відбудеться 30 квітня в Unit City в Академії ДТЕК, які є нашим теж нашими спонсорами і фактично допомагають нам на всіх етапах розбудови стартап-школи. А також багато представників бізнесу долучилися до цього процесу. І слідкуйте, будь ласка, за новинами. Буквально сьогодні вже з'явиться реєстрація. Якщо бажаєте відвідати цей захист, фактично пітчинг наших стартапів, 10 команд будуть представляти свої ідеї. І далі буде відбуватися нагородження. Гадаю, що перший приз 100 тисяч гривень, хоча й не маленький, але доволі суттєвий вклад для старту своєї підприємницької долі. От. І другий приз 75 тисяч теж досить таки вагомий. Отже, в даній програмі «Інноваційне підприємництво цифрове лідерство» будемо поєднувати як вже відомі підходи до навчання підприємництву, так нові практики з-за кордону, а також будемо намагатися більше і більше запрошувати практиків до спілкування з вами, тому для нас це важливо. Гадаю, для вас це теж цінно і, до речі, ще раз наголошую на тому, що дана освітня програма, вона реалізується в двох форматах. Це денна форма навчання і дистанційна форма навчання. З наступного року дистанційна форма навчання буде передбачати ще і години на спілкування, крім традиційних уже завдань в Moodle. Тому нові підходи, нові практики стосовно дистанційної форми навчання, яка удосконалюється в рамках грантового проєкту, я гадаю, вас теж має зацікавити. Ну і ще хочу сказати, що у нас на кафедрі дуже така гармонійна і сприятлива атмосфера щодо розвитку і викладачів, і студентів. І тому магістратура – це той шлях, що дає можливість далі поступати в аспірантуру. І ці сходинки в вашому професійному
житті можуть приносити дуже багато задоволення. Тому із задоволенням чекаємо вас в магістратурі. Можливо, є запитання ще? Ніби немає. Добре. Добре. Дякуємо, Інна Миколаївна. Вже може сказати і Людмила Анатоліївна декілька слів, але перед цим, скоріше за все, ми попросимо Олександру. Олександра зараз студентка 5-го курсу, 1-го курсу магістратури. І вам слово, Олександра, розкажіть, як вам вчиться. Дякую. Так, добрий день. Всім привіт. Давайте я трошки все-таки розкажу про себе загальну таку інформацію, щоб вас не лякати в цій офіційної такої атмосферою. Мене звати Олександра, в цьому світі я живу вже 22-й рік, отримала диплом бакалавру з фінансів, також навчалась у КНЕУ на бакалавраті. Зараз я працюю в такій невеликій IT-компанії у відділі продажів. Як ви вже зрозуміли, як вам повідомили, я зараз на шляху отримання диплому магістра на освітній програмі «Інноваційне підприємництво та цифрове лідерство». Давайте я трошки, мабуть, розкажу вам загалом про шлях пошуку мій цієї програми. Це відбулось дуже просто. Єдине підґрунтя, я чітко знала, що я буду продовжувати навчатись в КНЕУ. Мені просто подобається цей університет. І викладачі в ньому доволі привітні і професіонали в своїй справі. Просто шукала собі магістерські програми на сайті університету і натрапила, якщо чесно, просто по назві спочатку, але пізніше я заглибила, звичайно, в дану програму і зрозуміла, що на сьогодні це саме те, що я хочу вивчати, просто за покликом серця. Тому, як ви розумієте, краще вибирати те, що саме ви хочете з першого погляду. Програма була націлена, як я бачу зараз і можу це підтвердити, на підготовку саме керівних посад. Це було і є моєю ціллю на сьогодні. І таким бонусом, прям комбо, було те, що це сучасна програма, яка в основі своїй має і вивчає використання саме інформаційних технологій, діджитал-технологій і різних цифрових бізнес-систем у діяльності підприємства. Найбільше зараз цікаве для мене те, що сама програма, вона побудована так, що, наприклад, якщо ви маєте або плануєте відкрити або започаткувати свою якусь справу, то програма вам надає можливості саме втілити, практично втілювати, почати втілювати свою ідею. І на сьогодні від себе додам, що дійсно всі знання, практично всі знання, які я зараз отримую в університеті, я неодноразово застосовую у своїй роботі поза університетом. І особисто для мене, я думаю, і для вас це також, це буде важливим фактором, адже ми всі прагнемо від навчальної програми, яку ми вибрали, і нашої освіти, ми всі прагнемо отримати практичний досвід, який буде використовуватись поза межами університету. Також великим плюсом, і як вже зазначали, і зазначала Інна Миколаївна також, як ви сьогодні могли зрозуміти з презентації представників смарт-бізнесу, в програмі досить багато залучених і організованих тренінгів, лекцій, заходів з запрошеними гостями, як представниками українського бізнесу, так і зарубіжних лекторів з європейських університетів. Наприклад, дуже цікавими особисто для мене були лекції щодо регулювання штучного інтелекту, щодо взагалі використання штучного інтелекту в бізнесі. Це були проведені лекції від
європейських юристів з університету, з інституту в Мюнхені. Потім також буквально нещодавно у нас з нашої дисципліни щодо автоматизації бізнес-процесів були проведені лекції представниками смарт-бізнесу. І особисто від себе також ще додам, доволі цікаво, бо у нас була дисципліна, яка протягом якої ми ознайомлювалися і виконували завдання щодо кейсу, практичного кейсу на основі реальної великої компанії, і свої результати ми представляли саме представникам компанії. І це дало нам унікальну можливість як познайомитись з ними, поспілкуватись, задати свої певні питання їм, так і взагалі представити себе, показати їм свої сили. Що є дуже важливим, мені здається, для кожного, хто як шукає стажування, так, можливо, хоче змінити роботу або ж взагалі отримати якийсь досвід в цьому. Ще дуже цікавим для мене особисто був тренінг, який був організований від Agile Lean House. Це така міжнародна компанія норвежська, яка допомагає компаніям вдосконалюватись. Це така загальна інформація. Тренінг був зі Scrum та Agile. Scrum – це загалом така методика, яка широко використовується зараз в будь-яких компаніях, в різних компаніях, в багатьох типах проєктів. Даний тренінг проводив сам головний виконавчий директор Agile Lean House Курт Нільсен. І взагалі сама атмосфера, організація досить цікава була, тому взагалі можливість отримати даний досвід, як практичний, так і теоретичний, це, на мою думку, доволі цікаво, і це є головною такою, знаєте, фішкою даної програми. Мабуть, я буду вже завершувати, щоб всіх вас не затримувати і не виходити за рамки свого таймлайну. Загалом хочу підкреслити, що програма «Інноваційне підприємництво та цифрове лідерство» для мене особисто це знахідка. І я задоволена, що я вибрала саме її, тому що це саме те, що я шукала. Звичайно, для кожного це по-різному, але я дуже раджу саме для тих, хто хоче мати практичний досвід взагалі і зрозуміти, як працює бізнес. Ця програма – це не просто теорія. Її, я навіть сказала, не так і багато тут, звичайно, вона є. Але в основному це практика, і її немало. І ця практика, вона дозволить вам не лише вивчити, але й зрозуміти, як здійснюється аналіз, навчитись застосовувати ваші знання в реальних ситуаціях підприємницького середовища. Тому дуже всім раджу, як людина, яка пройшла цей досвід, я такий самий студент, як і ви, і можу сказати, що магістратура моя проходить саме так, як я цього і бажала. Також додам щодо поєднання, мабуть, вас також буде цікавити поєднання роботи і навчання. Звичайно, як вже зазначалось, все залежить від вас. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є на це можливість, специфіка роботи у кожного різна. На цій програмі я бачу цю можливість. Як викладачі, так і сама програма дозволяє вам поєднувати як ваше особисте життя, ваше робоче життя, так і навчальне життя. На цьому я, мабуть, завершу. Дякую всім за увагу. Я бажаю вам успіху у закінченні ваших бакалаврських робіт, у пошуку ваших майбутнього магістерського шляху. Сподіваюсь, мій досвід, яким я з вами сьогодні поділилась, хоча б трошки він вам допоміг зорієнтуватись і визначитись, і спростити саме пошук вашого майбутнього шляху на отриманні магістерського вашого диплому
і магістерської практики. Ось. Дуже дякую. Якщо будуть якісь питання, з задоволенням надам вам відповіді, якщо буде на те моя змога. Ось. Дякуємо, Олександра, за таку характеристику програми і враження від першої особи з числа студентів. Дуже раді, що вам подобається навчання. Шановні студенти, скажіть, будь ласка, чи є у вас питання до Олександри? Якщо будуть, будь ласка, пишіть в чаті, чи піднімайте руки. І зараз я гляну. Немає начебто поки що. Якщо будуть, задавайте, чи навіть потім, якщо вам захочеться щось запитати, то ми передамо Олександрі ваші питання. У нас ще є Олександр Юрійович, заступник декана. Якщо будуть питання до нього, то, будь ласка, теж задавайте. Поки що я їх не бачу, і тому я вже тоді надам слово, мабуть, заключне для виступу гаранту освітньої програми Людмилі Анатоліївні. Будь ласка, Людмила Анатоліївна, вам слово. Дякую, Валентина Віталіївна. Шановні студенти, від себе хочу сказати, що я як гарант програми дійсно, наскільки в моїх силах, намагаюсь підтримувати студентів на програмі організаційно, адміністративно, морально, формально і неформально. Ми, в принципі, намагаємося організовувати і неформальне життя на програмі, зустрічі, спілкування, бо, власне, що таке магістерська програма? Магістерська програма – це спільнота. Це спільнота студентів, це спільнота людей, які об'єднані спільними інтересами. І ми надзвичайно раді, що ось до нас на програму прийшли саме ті, хто в цьому році прийшли, хто спрямований там на побудову кар'єри в будь-де пов'язане з цифрою, з цифровізацією, з IT, але не обов'язково з IT, але обов'язково з ось таким нашим цифровим майбутнім, дата-економікою, штучним інтелектом. Власне, ось це об'єднує людей, і коли ми зустрічалися так в неформально зустрічалися в кафе, то досить швидко виявилося, що всі мають точки перетину, і ці точки перетину, вони саме такі професійні, бо працюючи в одній компанії, ти бачиш людину, яка працює в іншій компанії, в тебе вже під час магістратури таким чином налагоджуються такі кар'єрні контакти. Ми намагаємося вам в цьому допомогти. Однак, якщо у вас є якісь свої власні вподобання щодо бази практики, звичайно, ми вас теж підтримаємо. Якщо є до мене запитання, то, будь ласка, зараз або можна на пошту, на телеграм. Я відкрита до спілкування, як і вся наша група. Наша група – це Валентина Віталіївна Лаврененко, наш мозок програми, Інна Миколаївна Рєпіна, наш головний двигун програми, завідувач кафедрою і активіст стартап-руху в університеті і, не побоюсь цього слова, в Україні. В принципі, ми до ваших послуг. На цьому ми практично вклалися в регламент, 1 година – 4 хвилини. Якщо є запитання, то будь ласка, якщо ні, то я, Валентина Віталіївна, будемо завершувати. Так, дякуємо, Людмила Анатоліївна, шановна аудиторія, шановні студенти. Скажіть, будь ласка, чи є у вас питання? Я знаю, що деяких з вас о 13:00 починаються пари. Тому, можливо, в офлайні, до речі, тому, можливо, якщо таких питань немає зараз в результаті браку часу, то
ви можете звернутися або до нас пізніше, або до будь-якого з викладачів кафедри, з викладачів, які з вами зараз працюють. Ця презентація також буде доступна на сайті університету, доступна для скачування, де будуть і контакти, в тому числі компанії Smart Business, кого зацікавило. І ми залишаємося на зв'язку. Ще раз вам хочемо подякувати за вашу участь. На все добре. Завершуємо на цьому. До побачення.